Так, ось очки сус, цвіти. Дядь, так а що ми, чому ми сюди прийшли? Та сус, та мене вже сьогодні праздник, сус! Ти знаєш, який сьогодні праздник? Ну знаю. Який? День пам'яті апостола Якова Завідєєва. Так що йому цвіти тут покупати, рвати? Сус, прекращай от это кожен день в метро покупати релігійні календарі і читати. Сьогодні найкращий праздник, сьогодні День Матері, сус! Так можна було цвіти купити возле метро і все. Не треба купити! Мамки не треба купити, мамки краще щось зробити своїми руками. З душою зробити, звісно, не так, як Нікітка, да я. Приїхав до мамки на 9-му етажі, рішив вікна помити. На другий день мамка Нікітку мила. Отакого не треба. Давай, рви, що ти стоїш? Це взагалі треба зробити національним праздником. Тому що, я ж тільки, це найкращий праздник в світі. Мамка – це єдиний ігровий автомат, який працює на віддачу. Це найкращий праздник. В цей день ніхто не ломить ціни на цвіти. Не треба скидуватися, не треба на шашлик їхати, не треба зазванятися, ці групи створювати, щоб виїхати на природу. Можна не напиватися взагалі абсолютно. Просто купив тортика і до мамки приїхав, на кухоньки чайку заварили, посиділи, побалакали. А як мамка пішла спати, вже можна з батьком по пару стаканів нахильнути. Давай. От це брать, смотри. Оцю штуку ні, це висушиш чай, завариш, до листів допомагає. Тобі да? Ой, які ще парочку сиру таких. Ей, тут волков нету. Та де вони тут візьмуться? Давай цвіти забирай. Якщо нема можливості до мамки приїхати, можна просто позвонити. СМС-ку відіслати, сказати, люблю, скучаю, живий, все нормально. А то ж як виходить, як тільки ноги почали до педаль доставати, все, починаємо бухтіти на мамку. Вона мене не розуміє, ма, я сам, що ти лізеш? А через 20 років самі починаємо її словами дітей своїх учити. Не пий з ванни, не пійся в раковину, ти ж дівчинка. Касявки не ховай під подушку, з Вітєю не дружи. З Януковичем? Та при чому тут Янукович, сус? Що ти не пристав до мужчини, останні дню? Я образно сказав там, Вітя, Костя, ну з поганими ребятами. Хоча Янукович – це єдина людина, яку не рожали. Його в шапці знайшли. Як це? Та пошутив я, сус, ну що ти рви цвіти, да? А. Ну понюхай, цей брат, по-моєму, воняє. Воняв тебе між ног, давай цей бери, звісно, він пах. Петь. Що? Я зайця дохлого знайшов. Так кому ти чешеш зайця і знайшов? На, бумажку ось ось. Іди витрись, я відвернусь. Взагалі не треба стіснятися ходити в тому, що мамка подарила. Хоча б приїжджати в тому до неї, їй же приємно буде. От коли у тебе погано відкочувалось, мамка з батьком розробляли, ти ж не стіснявся. Взагалі, мама, це прекрасно, це найкраще, що може бути. Дівчатки, ну не треба спішити ставати мамами. Щоб не було, як у Аліни, дочки матері, в 14 родила. Сісок немає, каструля со свистом пролітає, зато по СТП покажуть. Так. Ти знаєш, що таке материнський інстинкт? Ні, я ж мужик. Не понтуйся. Мати все чувствує, щось з дитиною случається, мати все чувствує. Ти з вагонів металолом кидав, випав, вона ночі кинулась. Ти світер в автомати програв, у мамки почав глаз дергатися. Ти красний диплом получив, у мамки зморшки розправились, вона радіє. А якщо з дівчинкою переспав? То батько радіє. А. Оце вони, звісно, хорошо придумали. Помощь матері на дитину. Ну я предлагаю в цей день, в день матері, давати матері на себе, хоч трошки, тому що і так в дитину все вкладається в дитину, розумієш? А тут матері хоч щось, хоч піде прическу хай собі зробить, посидить в креслі, покайфує, хай голову помиє. Звісно, є діти такі, що на мамку все переписують, квартири, дома, машини. А мамка в однушці живе ні сном, ні духом. Бережуть мамку, щоб у неї розрив серця не случився. Так, все, сус, давай, букет. Так подожди, а я що буду дарити? Подари стих. Стих? Ну я знаю один, мать, пошли цвіти ламати. Закрий рот, сус, такими стихами. На що, нормально? Тебе ні в одну маршрутку не пустять. Хто така мати? Це та, хто родила. І попу твою закахану мила. Коли ти занив, кросовки купила. Сама ж усю зиму в галошах ходила. Коли ти всю ніч у клубі тусила, мати до ранку в віконці сиділа. До хати дівчину привів ти свою. Лягайте у мене, я в кухні посплю. За весь цей надмірний життєвий надрив ти їй свій мобільний БУ подарив. Поняв? Все, пішли. Фу, пуговиця оторвалась. Мабуть, мамки сказали, щоб пришила. Так давай я. Та ти вже пришила одну. Петь. Що? Так скоро ж фінал Ліги Чемпіонів. Ну? Ну, думаю, ставку делать, ні? Звісно, делай. Фаворит Спорт предлагає йому акцію, можна виграти 100 тисяч гривень і 30 різних прикольних подарунків. Да, так а що делать? Так а що делать? Робиш ставку від 150 гривень, угадуєш, хто в фіналі Ліги Чемпіонів виграє, все, і участвуєш в акції. І 100 тисяч можна? Можна. Нормально. Як обично по старіночці, всім новим пользователям ставка без різка до 500 гривень по промокоду Bumper або по посилці в описі. Так а ти ставку делать будеш? Да, тільки мамки не кажи, понял? А, хорошо. Ось вона. Привіт. Привіт. Это что, твоя мамка? Да, це мій брат. Серйозно?
Слушай, ну що ти віриш в усю фігню, що тобі не розкажеш, ти все віриш? Скільки тобі років оті дітлахи розводять? Так я думав, ми йдемо твою мамку поздравляти. Ти теж чиясь мамка, Сус. Папки немає, треба поздравити. Ти хотів помогти? Ну, хотів. Ну, все, поіграйся з дитиною, я піду букет подарю. Привіт. Привіт. Що ти? Нормально. Ага, молодець. Ти знаєш, сьогодні праздник? День апостола Якова Завітця. Та не плачь, вони зараз прийдуть.